черговий новобут на дріжджах і без документів. Мешканці вулиці Наукової звернулись на гарячу лінію міста. Мовляв, поблизу їхніх будинків почали зводити незаконний самобут. Відтак інспектори арбудконтролю взялися перевіряти законність будівництва за адресою Наукова, 7. Було зафіксовано дійсно, що є злитий фундамент. Фундамент є злитий розміром 40 см на 1,20 м. Це досить серйозний фундамент. Крім того, є вже вирито окремі ями для заливання вже самих якихось монолітів для основи майбутньої будівлі. А от хто і що там намагається будувати, з'ясувати так і не вдалося. Адже ані підрядника, ані працівників на місці не було. Жодних документів на земельну ділянку, межі якої відбувається зараз будівництво, немає в замовнику будівництва, це є землі міста. І відповідно жодних документів так само ні міська рада, ні інспекція архітектурно-будівельного контролю не видавали на даний об'єкт. До слова, ще минулоріч закінчилась дія договору з попереднім орендарем ділянки за цією адресою. І жодних нових угод з мерією ніхто не укладав. Наразі роботи призупинили.